професіоналці. І в нас буде, звичайно, що сам а тут його не було, його зробили. Не було, взагалі не було. Зробили, тому що стали як крапельниці людям, і, звичайно, що потрібно... Ого. Так, тут у нас вже кабінет, проживаючи ще раз. Тобто, і, ну, обладнання і оснащення ми обов'язково завеземо, і в нас новітнє, яке ми отримали також від Фонду пацієнти України. Там приймальна, так? Там приймальна буде, так. Тепло все по стінам подав. Так. А тут кабінет щеплень, коли дуже все зробили? Важче. Так, повністю. Як могли, підтримували, але зробили нам краще, ніж було. Нам зробили туалет, зробили водопровод, провели каналізацію, потолок підбили, двері, ви бачите, перекрили дах. Ну, в общем, чесно, ми не очікували, що у нас так буде класно. Тут поновимо меблі, стіл, шафу. Ну, общем, а які тут кабінети будуть? Для кого? Фельдшер. Тут працює фельдшер і приїжджає сімейний лікар. На даний час приїжджає сімейний лікар по середах. Такі дні відповідно графіку лікарів без кордонів. Тут не буде якогось стаціонару там дневного? Ні, ні, тут і не було. Можемо подивитися чи ні? Так, звичайно, так. Ну, справа в тому, що там стіл повністю розвалений, прильот був. Ну, хотіли б, щоб... Щось розстріляне. Тут ще великий прильот був. А, ну, все, так. Угу. Хотіли б, щоб на цьому місці, хоча б на цій території десь, там підвал, це хороший, там були закалки, хранили.